Вітаю глядачів, йду з роботи, зайшов на нову пошту, отримав посилочку, яку я довго чекав. Ось мені нарешті випав такий випадок, що я її придбав. Прийдемо додому, глянемо, що там є. Так, ну ось ми вже вдома. Така посилка з магазину Modelux. Тут навіть скотч з їхнім логотипом. Все в чорному. В чорній плівці. Я ще навіть не розпаковую її. Хочу разом з вами розпакувати і подивитися на модельку. Давайте спробуємо розпакувати. Я вже скажу вам чесно, кілька років на цю модельку. Так, дивлюся по різних магазинах, дивлюся. І ось, тут ще раз запакований їхнім скотчем. Ось тут газет купа. Сама моделька. Це моделька від SSM. Автокран. Автокран КС-3575 на базі КРАС-255. Зараз ми її розпакуємо. Її замотали, добре запакували. Ось тут ще він сам замотаний так, запакований. Захист від ударів. Ось така моделька. В такій от коробочці. SSM. Ось такий. Ось я її розпакував, забрав всі ті запобіжні плівки різні, що були. Ось така моделька. Знизу до боксу був приклеєний такий кульочок. В ньому номери можна наклеїти, передній та задній, і 4 підставки під опори. Ось сюди, що чіпаються. Ось така цікава моделька. Гарно зроблена. Кран тут діючий. Він і піднімається, і висувається. Але я зараз його не хочу чіпати. І можливо взагалі не буду чіпати його. Подивимося. Я пробував тут розмотати оцей барабан. Тут нитка є. Але вона покрита лаком і прилипла і не розмотується. Можливо, якось, як буду мати час і бажання, то я спробую це все розмотати, розкласти. Ось. А зараз ми поки так поглянемо. Всі світлоприлади окремими детальками. Ось так гарно зроблений. Колеса та шини дуже гарні. Диски гарно зроблені. А на шинах з боку є візерунок, номер шини. Все як має бути.
Ось. Кран також дуже гарно зроблена. Кабіна розфарбована, видно прилади, важелі всі. Тут прожектор. Ось ручечка під прожектором, також окрема деталька. Все гарно так зроблено. Вкраса салон також розфарбований, сидіння коричневі. Кермо чорне, а панель приладів такого ж кольору, як кабіна, і видно прилади там є. Ось імітація дзеркал. Фольга дуже гарно зроблено. За кабіною запасне колесо, запаска. Ось ці рухомі опори. Вони ось так висуваються. І тут ці підставочки до них чіпаються. Ну, зараз не буде. Тут профарбований світловідбивач. Ось там за опорою видно бак. Є бак. Ось тут на кабіні вогнегасник. Ручка на дверях окремою деталькою. Ось дуже гарно зроблена модель. Стопи ззаду також окремі деталі, розділені на сектори. Тут напис є. Бережись повороту платформи. Дуже гарно. Повторюю ще раз. Тут з цього боку також є бак. І вгорі тут, напевно, бак ще якийсь. Або якийсь ящик. Я щось не можу зрозуміти, що це таке тут. Ось, треба буде подивитись. Ось такий гарненький автокран. Так, ось я його зняв з підставочки. Треба все робити дуже акуратно, воно таке все делікатно. Кабіна металева і рама металева. Ось. А все решта пластмаса ось тут. Ось так він знизу виглядає. Гарно зроблена імітація двигуна та газовивідної системи. Все окремим кольором профарбоване та окремими детальками. Гарно видно мости, передні, задні. Ось баки знизу видно ще краще. Ось ресивери тут. Гарно зроблено все. Ось є напис. КС-3575 на базі 255B. Зазначений масштаб 1 до 43 ССМ. Made in China. Ось такий гарний крас. Тут така є ще за кабіною підставка для стріли. Вона лягає сюди, опирається. Ось така цікава та довгоочікувана мною моделька. Дякую за увагу. До зустрічі.